Не можу слухати цю дискусію, щоб не втрутитися, і буду говорити примітивно і навіть грубо. Ось що сьогодні, за 3 тижні до виборів, є боротьба з тоталітаризмом, це дуже зрозуміло. І я, чесно кажучи, не розумію, про що тут кажуть. Ось, от я там чекати там, коли з'явиться людина. Ну, мені не вистачає фізичних сил, щоб носити оті намети, ну я все одно ношу. І знаєте, я думаю, що ось християнське носити свій хрест, це сьогодні і є носити ті намети. Тобто я впевнений, що зараз потрібно виходити на вулиці, спілкуватися з людьми. Ось, і саме це є боротьба з тоталітаризмом, який існує, який загрожує. Ось. І я б закликав от, присутніх саме до цього. У мене все.